Без мандату. В останній день своїх депутатських повноважень Валерій Коновалюк бере шлюб із телеведучою Валерією Шаковою. Привітаємо молодят зі стартом нового життя. Валерий Коновалюк. И теперь уже Валерия Коновалюк. Я объявляю вас мужем и женой. Валерій, Валерія, вітаю вас. Тепер ви родина. Валерія, я так розумію, що відтепер ваше прізвище Коновалюк. Ви одразу вирішили взяти прізвище чоловіка чи вагалися? Катенька, ну які можуть бути сумніння? Я ж замужем. Звісно ж, Коновалюк. Хто продумував усе до дрібниць? Якою має бути церемонія? Як мають гості вітати молодят? Якою має бути програма, яку сьогодні побачать гості? Безусловно, Валерія займалася всім, оскільки у неї необыкновенный вкус. Это вы видите в платье, это ее дизайн. И все, что здесь нас окружает, это тоже ее. Мы не собираемся никого удивить, правда, милый? Ну, никого мы не собираемся удивить пышностью нашего мероприятия. Мы хотели сделать просто праздник для близких друзей, для родственников, да, чтобы им просто было тепло, хорошо, уютно. А якою була пропозиція руки і серця? Яким чином ви запропонували Валерії вийти заміж? У мене в кінці літа день народження, і ми його празнували разом. Валерія поздравила і подарила дуже такий безумний подарок, але сама вона подарила репродукцию, фотографию Элтона Джона с его автографом. Знаете, смысл в том, что ты ощущаешь, что это настоящее чувство, любовь, это женщина твоей мечты. Вы сделали пропозицию руки и сердца у свой własный день народження. Да. Під час, я так розумію, застілля. Ну, конечно, но это было наедине. Не было никакого, знаете, такого шумного предложения. Это было наедине, чему я очень рада. Невід'ємний атрибут кожного весілля – це обручка, якими сьогодні ви обмінялися. Покажіть їх, будь ласка. Яким чином обирали обручки? Тому що у вас Валерій з діамантами, у вас Валерій з невеличкими діамантами. Дам'яні, фірма. Нам просто подобався дизайн і подобалось те, що ці кольця, вони дійсно сочетаються у місті дуже добре. Ми зайшли, поміряли і вибрали. Як правило, коли молодята дуже квапляться з весіллям, кажуть про те, що наречена вже вагітна. Якщо говорити про вашу новоспечену родину, скоро поповнення? Ми цього дуже хочемо. Но когда у нас родится ребенок, это произойдет более чем за 9 месяцев. Это сразу ответ на ваш вопрос. Почему, например, именно сегодняшний день, за день до выборов в Верховную Раду, сегодня переводятся стрелки часов, и первая брачная ночь будет на час длиннее, поэтому я не мог это пропустить. Своєї черги привітати соратника-однопартійця чекає і найгламурніша депутатка Ірина Бережна. Ірино, власне, вас можна назвати тією людиною, без якої, по великому рахунку, могло і не відбутися.
готуватися сьогодні весілля. Саме ви підштовхнули Валерію в обійми Валерії. Колись я побачила програму, зокрема на вашому каналі, в якій приймав участь Валерій Коновалюк, і ведучою, звичайно ж, була Валерія. І ось навіть через усі блакитні екрани я відчула, що якась іскорка вона з'явилась. Мені випала, якщо можна так сказати, така дуже приємна місія натякнути на те, що є така чудова, гарна, надійна, красива дівчина, яка, до речі, була вільною. І ось в неї нарешті був день народження, коли Валерію Ільичу сказала про те, що було б непогано, якби ви її привітали. Бо я бачу, що деяка симпатія ще під час запису цієї програми, вона вглядалась. Що подарували молодятам? Це був пакет Сваровські. Що там було всередині? Ох, яка Катерина, все вгледіла. Це величезний набор з великими бокалами. Кожна жінка, коли бачить церемонію весілля, думає, яке весілля буде в неї. У вас, Ірино, весілля не було. Ваша донька народжена поза шлюбом. Про яке весілля мрієте ви? Пані Катерина, моя донька народжена в цивільному шлюбі, в багаторічних стосунках і в великій любові. Але якщо ви питаєте про те, чи хоче жінка бути присутня на власному весіллі, звичайно, так, і я не буду вам кривити душею. Я би удвох з коханою людиною кудись би відлетіла, там би провела таку досить скромну, але романтичну і душевну церемонію, як то кажуть, без зайвих очей. Маленька церемонія на одному з екзотичних островів. Так я розумію? Можливо, можливо в Італії, бо я дуже люблю саме цю страну, в якомусь замку. Але поки що пропозиції руки і серця ви не отримували. Катерина, я отримувала пропозиції руки і серця багато-багато разів, в тому числі від батька моєї дитини. Але на сьогодні мені дуже добре і так, як є. Останні півроку ви провели у Харкові, тому що саме там знаходиться ваша передвиборча дільниця, ви балотуєтеся у народні депутати. Кажуть про те, що у Харкові ви дуже популярна наречена, що до вас залицяються усі найвідоміші харківські політики. Пан Кернес, пан Добкін. Катерина, що це ви таке кажете? Ні, в жодному разі. І ніхто до мене не заліцяється. Ми з паном Кернесом, з паном Добкіним, з іншими політиками і просто чоловіками, відомими у Харкові, я маю достатньо дружні відносини. Більше того, з їхніми дружинами. Я так само в дуже-дуже добрих, дружніх відносинах. І ми завжди на зв'язку. І навіть якщо ми кудись йдемо поснідати або на вечерю, ми завжди у такому сімейному колі. Валерій та Валерія підготували гостям подарунок – пісню «Вічна любов» у власному виконанні. Продовжує приймати вітання, а ми вирушаємо за новими враженнями.